Кажуть, що найбільший безлад не назовні, а всередині людини. Можна мати чистий дім, стабільну роботу і все одно почуватися загубленими. Бо важливо не те, скільки ви робите, а те, як проживаєте кожну мить. Багато хто сьогодні відчуває перевантаження, втрату орієнтирів, втому від постійних спроб змінити життя і нерозуміння, з чого почати. Але мало хто усвідомлює, не потрібно починати з нуля. Потрібно впорядкувати те, що вже є перед вами. Стоїцизм навчає. Справжнє перетворення не приходить від контролю над світом, а від уміння керувати розумом. Епіктет казав: «Нас турбують не речі, а наша думка про ці речі». І це правда, яка змінює все. Якщо ви навчитеся спрямовувати увагу на те, що можете контролювати, заспокоювати внутрішній шум і діяти спокійно посеред хаосу, то почнете відчувати щось дуже глибоке – внутрішній порядок. Порядок, що не залежить від грошей, успіху чи інших людей, а залежить від вас. Сьогодні я хочу поділитися з вами 10 стоїчними практиками, які допоможуть відбудувати життя зсередини. Це не теорії, а реальні дії, інструменти, що перетворюють думки на ясність, плутанину на фокус, а страх на силу. Залишайтеся зі мною, адже те, що ви почуєте, це не просто філософія, це мапа повернення до самого себе. Перш ніж продовжити, зробімо щось символічне. Напишіть у коментарях фразу «Я обираю впорядкувати своє життя зсередини». Зробіть це як акт зобов'язання перед собою, адже, записуючи її, ви залишаєте не просто слова, ви залишаєте заяву про намір. Це спосіб нагадати собі, що зміни починаються не в зовнішньому світі, а у вашому розумі, у вашому ставленні і у вашому способі відповідати на виклики життя. Напишіть спокійно, як той, хто сіє зерно, що обіцяє дати плоди. А тепер почнемо. Урок перший. Тренуйте концентрацію. Ми живемо в епоху, коли увага – найвикраденіший ресурс. Не гроші і не час вислизають від нас найбільше – це здатність бути по-справжньому присутніми. Ми стрибаємо від одного сповіщення до іншого, від однієї думки до іншої, наче наш розум – це безупинне поле битви. І щоразу, коли ми піддаємося відволіканню, ми втрачаємо частину внутрішньої сили. Стоїцизм вчить: розсіяний розум – це слабкий розум. Марк Аврелій казав, що душа забарвлюється кольором своїх думок. Якщо ці думки фрагментовані, фрагментованим буде й життя. Концентрація – не вроджений дар, а м'яз, який тренують. І хто володіє своєю увагою, той керує своєю долею. Проблема не лише в зовнішніх подразниках, шумі, екранах чи безладі довкола. Справжній ворог усередині – це тривоги, думки, що стрибають між «що буде», «якщо», «а як би я зробив інакше». Ми живемо між минулим і майбутнім, забуваючи, що сила існує лише в теперішньому. Саме тут народжуються спокій, ясність і дисципліна. Тренування концентрації починається з простих, але потужних дій. Коли пишете – пишіть. Коли їсте – їжте. Коли слухаєте – робіть це, не думаючи, що будете відповідати. Ця щоденна практика уважності – форма опору. Щоразу, коли ви обираєте лишатися присутніми, ви зміцнюєте свій розум, як воїн, що відточує меч. Зробіть концентрацію ритуалом. Перед початком завдання приберіть відволікання. Подихайте. Повторіть подумки «Я тут». Зараз важливе лише це. Йдеться не про порожній розум, а про зосереджений.
Не про те, щоб позбутися думок, а про те, щоб не бігти за кожною з них. Сучасне життя штовхає вас у шум, але ви можете обрати внутрішню тишу. Можете повернути контроль над розумом, навіть коли світ смикає вас з усіх боків. Будьте твердими, будьте господарями своєї уваги. Адже той, хто не керує концентрацією, буде керований усім іншим. І коли розум почне блукати, пам'ятайте, щоразу, коли ви повертаєтеся в теперішнє, ви тренуєте свою свободу. Концентрація не доводиться до досконалості за один день, але щодня, коли ви обираєте фокус, робите крок до сильнішого, стабільнішого і свідомішого розуму. Урок 2. Будуйте сильне тіло і витривалий розум. Не можна прагнути сильного розуму, живучи в слабкому тілі. Стоїки добре це знали. Для них фізичне тренування – не марнославство і не естетика, а спосіб культивувати характер. Вони розуміли – тіло – перше поле бою, де гартується дисципліна, сталість і воля. Сьогодні багато хто хоче непохитного розуму, але уникає зусиль. Прагнуть спокою без незручностей, міцності без болю, ясності без жертви. Але немає стійкості без опору. Якщо ви не тренуєте тіло, важко буде тренувати розум. Щоразу, коли ви примушуєте себе рухатися, ви посилаєте всередину послання «Я контролюю». Коли ви встаєте тренуватися, навіть без бажання, коли обираєте прогулянку замість дивана, ви зміцнюєте не лише м'язи, а й рішучість. Стоїцизм вчить – фізичне зусилля – не покарання, а духовна практика. Сенека казав, що слід привчати тіло до незручностей, відчувати холод, витримувати втому, відмовлятися від надмірностей, адже хто вміє витримувати мале, буде готовим витримати велике. Тренування – це не лише піднімати вагу, це піднімати власну волю. Почніть із простого. Пройдіться без навушників. Вдихніть холодне ранкове повітря. Відчуйте, як прокидається тіло. Пробіжіть хоча б кілька хвилин, не для змагання, а щоб почути себе. Кожен крок нагадує, що ви можете рухатися далі, що ви не зламані, лише приспані. Тіло стає інструментом фокусу. Коли тіло слухається, розум теж вчиться слухатися. Активне тіло підтримує пильний розум. Коли тіло сильне, думки впорядковуються. Правильно спрямована фізична втома очищує тривогу, а постійний рух стишує внутрішній шум. Тому стоїки шукали чесноту і в дії, бо розуміли – володіння тілом – перша форма самоврядування. Йдеться не про досконалість, а про міцність. Не про тіло для демонстрації, а про тіло, що тримає вас, коли життя стає важким. Кожна крапля поту, кожен глибокий вдих, кожне подолання втоми – це будівництво розуму, що не ламається. Адже коли тіло вчиться витримувати вагу зусилля, розум вчиться витримувати вагу життя. Дорогі глядачі, тут ми вчимося жити стоїчно. Менше хаосу, більше ясності. Якщо вам близькі ці ідеї, підтримайте відео лайком і підпишіться на канал. Я мрію зібрати спільноту зі 100 тисяч людей, які щодня обирають волю і ясне мислення. Разом ми зможемо більше. Дякую, що ви є. Урок 3. Змініть ставлення, а не місце. Багато хто вважає, що для нового старту треба поїхати далеко, змінити місто, роботу, оточення. Але можна проїхати тисячі кілометрів і лишитися тією ж людиною, з тими самими страхами, сумнівами і ранами. Проблема не в місці, де ви є, а в розумі, з яким ви живете. Стоїцизм вчить. Мудрець може бути будь-де й зберігати спокій, адже його мир залежить не від пейзажу, а від ставлення до нього.
Якщо у вашій голові безлад, жодна зовнішня зміна не принесе справжнього порядку. Не перетворивши мислення, ви повторюватимете ті самі історії лише на інших сценах. Ми думаємо, що втеча – це свобода, але часто тікаємо, несучи в собі власну в'язницю. Міняти оточення без зміни мислення, як фарбувати стіну, не витерши пил. Зовні ніби нова, а всередині брудна. Справжня трансформація починається тоді, коли ви перестаєте питати, де мені було б краще, і починаєте питати, ким мені потрібно бути тут і зараз. Змініть внутрішній сценарій. Спершу спостерігайте за своїми реакціями, звичками, автоматичними думками. Щоразу, коли ви звинувачуєте обставини, ви віддаєте свою силу. Обмежує вас не місто, не люди і не робота, а те, як ви тлумачите свій досвід. Стоїцизм навчає брати під контроль саме цю інтерпретацію. Ви не можете обирати все, що відбувається, але можете обрати ставлення, з яким це зустрічаєте. Щодня життя дає нагоду потренуватися. Щось дратує – подихайте. Хтось розчаровує – подивіться, яка ваша очікуваність не збіглася. Щось пішло не за планом – використайте це як тренування. Мудрець не тікає від хаосу, він використовує його, щоб зміцнитися. Перестаньте тікати з місць. Зустріньтеся з собою. Бо недисциплінований розум не знайде миру ніде у світі, а тренований віднайде тишу навіть посеред шуму. Урок 4. Звільніться від шкідливих вад. Сучасне рабство не має ґрат і ланцюгів. Воно у ваших руках, думках і імпульсах. Не обов'язково бути замкненими, щоби жити в полоні. Достатньо залежати від того, що ви не можете відпустити. Цигарка, що заспокоює, телефон, що відволікає, цукор, що втішає, або схвалення, яке на мить змушує відчути себе достатніми. Ось справжнє рабство сучасної людини. Бути керованими тим, що споживаємо, чого бажаємо або що боїмося втратити. Стоїцизм це чітко розумів. Хто не може керувати собою, не вільний. Свобода починається не тоді, коли світ перестає щось нав'язувати, а тоді, коли ви перестаєте віддавати йому свою владу. Насолода не є злом, але зло у надмірі. Насолода не руйнує, але залежність – так. Те, чого ви не контролюєте, контролює вас. І щораз, коли щось зовнішнє панує над вами, дух слабшає. Стоїки вчили. Людина має бути господарем свого розуму, а не його слугою. Тому ця практика починається з простого запитання. Що керує моїми вчинками більше, ніж я сам? Можливо, спершу ви це не визнаєте, але всередині знаєте відповідь. Це може бути невпинна потреба перевіряти телефон, імпульс відповідати зі злостю, звичка відкладати справи або страх самотності. У кожного з нас є залежність, замаскована під звичку. Лише чесно її розпізнавши, можна почати визволення. Дисципліна – не клітка, а шлях до внутрішньої свободи. Панувати над бажанням не означає придушувати його, а ставити на місце. Вирішувати, коли, як і чому ви щось робите. Якщо обираєте свідомо, дієте як вільна людина. Якщо з імпульсу – як раб. Різниця у свідомості. Тому стоїцизм нагадує – розум – це тренувальний майданчик. Щоразу, коли ви відмовляєтеся від миттєвого задоволення, ви зміцнюєте характер. Щоразу, коли поступаєтеся спокусі, зміцнюєте свої кайдани. Почніть із малого. День без соціальних мереж, тиждень без цукру, година мовчання без відволікань. Йдеться не про покарання,
а про ясність, щоб довести собі, що ви можете жити без того, що вважали необхідним. Коли ви навчаєтеся керувати звичками, вони перестають керувати вами. Справжня свобода. Не робити, що заманеться, а не потребувати робити це постійно. Це мати силу обирати, навіть коли ніхто не дивиться. У цей момент ви вже не раб насолоди, страху чи схвалення, ви господар себе. Урок 5. Приймайте рішення розумом, а не лише емоцією. Занадто багато життів керуються імпульсами, повідомлення, що розпалює гнів, акція, що викликає ейфорію, страх, що штовхає тікати. Рішення, ухвалені в жарі емоції, завершуються жалем. Проблема сучасна і проста. Емоції швидкі, розум терплячий. Якщо завжди йти за першим відчуттям, вас керуватимуть реакції, а не наміри. Основна істина така: емоція освітлює, розум вирішує. Йдеться не про вбити серце, а про те, щоб дати йому фільтр. Стоїцизм учить: ми не контролюємо, що відчуваємо, але контролюємо, як діємо згідно з цим. Епіктет і Марк Аврелій нагадують: чеснота у ясному виборі, а не в покорі кожному імпульсу. Це основа самовладання і доброго судження. Як застосувати це на практиці? По-перше, створіть простір між стимулом і відповіддю. Коли піднімається сильна емоція, зупиніться, подихайте, зробіть навмисну паузу від 30 секунд до 5 хвилин, залежно від інтенсивності. Запитайте себе: як би я вчинила, якби мною не керувала ця емоція? Це просте питання діє як сито, пропускає суттєве і затримує імпульсивне. По-друге, треба запровадити практичне правило 24 годин для важливих рішень. Не підписуйте, не відповідайте, не робіть великої покупки, не переночувавши з цією думкою. Пристрасті вщухають, повертається розум. По-третє, визначте свої детонатори. Протягом тижня робіть короткі нотатки, які ситуації запускають гнів, ейфорію чи страх. Знання своїх шаблонів повертає контроль. Ви не жертва реакцій, ви той, хто їх досліджує і регулює. По-четверте, користуйтеся чіткими критеріями. Заздалегідь сформулюйте довгострокові цілі, ясні й конкретні, і оцінюйте кожну опцію тим, наскільки вона наближає до них. Якщо рішення не просуває вас до мети, відкладіть або відкиньте його. Розумові потрібні правила. Вони зменшують нерішучість і захищають від маніпуляцій, реклами, соціального тиску, штучних терміновостей. По-п'яте, практикуйте зворотний зв'язок. Після кожного важливого вибору перегляньте, що вдалося, що можна було зробити краще. Це не покарання, це тренування. З часом пауза стане автоматичною, а розум виробить рефлекс розсудливості. Сьогодні, коли відчуєте сильну емоцію, що штовхає діяти, зробіть паузу. Зробіть 3 глибокі вдихи. Поставте собі ключове питання: якщо емоція зникне, чи вчиню я так само? Запишіть відповідь. Якщо вирішите зачекати, пообіцяйте собі повернутися до цього завтра зі спокійною головою. Урок 6. Зосередьтеся на дії, а не на надмірному плануванні. У багатьох великі ідеї, але мало хто втілює їх у справи. Більшість живе в невидимій пастці вічної підготовки. Планують, досліджують, коригують, але не починають. Чекають ідеального моменту, ідеального стану, ідеальних умов. Тим часом час минає, а страх маскується під розсудливість. Це корінь прокрастинації – відкладати те, що знаємо, що треба зробити, виправдовуючи це розумними причинами. Правда проста і сувора. Ідеального моменту не існує.
Стоїки це знали. Марк Аврелій писав, що нам потрібна не більша кількість часу, а рішення. Епіктет учив: нас судять не за те, що ми збираємося зробити, а за те, що справді робимо. Стоїцизм – не філософія слів, а філософія дії. Ви можете перечитати всі книги світу, але нічого не зміниться, доки ви не зрушите тіло, доки не зробите те, що знаєте, що маєте зробити, навіть без натхнення. Щоразу, відкладаючи дію, ви підсилюєте внутрішнього ворога – інерцію. А інерція перемагається лише рухом. Вам не потрібен ідеальний план, вам потрібно почати. Одна недосконала дія, зроблена сьогодні, варта більш ніж 1000 блискучих намірів, відкладених на потім. Якщо ви чекатимете на мотивацію, чекатимете все життя. Дія, а не мотивація, породжує імпульс. Спершу дійте, потім прийде ясність. Починайте з малого, але впевненого кроку. Якщо у вас велика мета, не дивіться на неї як на гору. Розбийте її на послідовні сходинки. Сьогодні зосередьтеся на першій. Прокиньтеся раніше, вимкніть відволікання, зробіть той дзвінок, напишіть ту сторінку, надішліть той лист. Кожен невеликий крок підживлює відчуття контролю і дисципліни. Так стоїк тренує волю, робить те, що треба, незалежно від миттєвого емоційного стану. Застосовуйте цю практику щоранку. Запишіть одну конкретну дію, яка зробить ваш день змістовним, якщо ви її виконаєте. А потім зробіть її до того, як перевірите телефон чи почнете надмірно роздумувати. Це ваша щоденна перемога, а кожна перемога будує характер, міцність і напрямок. Надмірне планування – не розсудливість, а страх. Страх невдачі, осуду, неготовності. Але правда в тому, що повністю готовими ми не буваємо ніколи. Зрілість приходить не до дії, а як наслідок дії. Урок 7. Створіть власну цінність. Ми живемо в час, коли особисту цінність, здається, вимірюють зовнішнім схваленням. Один лайк, один коментар, один схвальний погляд, і нам здається, що ми варті. Але досить однієї критики, мовчання чи порівняння, і все руйнується. Це корінь багатьох невпевненостей – будувати самоповагу на ґрунті, що нам не належить. Стоїки знали: хто залежить від чужого судження, стає рабом. Немає більшої свободи, ніж у того, хто сам собі достатній, аби відчувати гідність. Проблема в тому, що більшість постійно оглядається на те, як їх сприймають інші. Працюють не заради відмінності, а заради визнання. Стараються не щоб зростати, а щоб їх бачили. Але душа вигорає, коли її цінність залежить від чужого віддзеркалення. Рано чи пізно оплески стихають, увага розчиняється, а голодне его вимагає більше. Так ми втрачаємо мир, шукаючи назовні те, що можна виростити лише всередині. Принцип простий. Вашу цінність не випрошують, її будують. Кожен акт дисципліни, кожне чесне слово, кожна обіцянка, виконана в тиші – це цеглина, з якої зводиться внутрішня фортеця. Стоїцизм учить: справжня самоповага народжується з характеру, а не зі схвалення. Той, хто задоволений собою, великий не тому, що ігнорує світ, а тому, що не визначається ним. Як це застосувати щодня? По-перше, перестаньте міряти свій прогрес чужими очима. Вам не потрібно, аби вами захоплювалися, вам потрібна послідовність. Коли ви дієте з інтегритетом, навіть коли ніхто не бачить, ви стверджуєте свою цінність. Коли робите правильне, навіть якщо це коштує,
зміцнюєте свій центр. Стоїчний розум не шукає визнання, він шукає узгодженість із принципами. По-друге, практикуйте внутрішню тишу і під час похвали, і під час критики. Не роздувайтеся від лестощів і не тоніть у несхваленні. Обидва – це шуми, які намагаються диктувати, хто ви є. Дихайте, спостерігайте і повертайтеся до осі. Ваша цінність не коливається разом із думками інших. З часом ви відкриєте потужну річ – спокій не потребувати нікого вражати. Цей спокій безцінний. Це плід життя в злагоді з власними принципами. Коли ви рухаєтеся з цієї автентичності, ваша присутність стає твердою, ваш голос має вагу, а дії надихають без прагнення справити враження. Урок 8. Перестаньте намагатися бути ідеальними. Перфекціонізм здається чеснотою, але насправді це в'язниця. Страх у масці вимогливості, сумнів за фасадом контролю. Багато хто не рухається вперед не через брак таланту, а тому, що не терпить думки про помилку. Чекає ідеального моменту, бездоганної версії, повного схвалення. Але життя винагороджує не тих, хто чекає, а тих, хто діє. Стоїцизм учить. Важливе не зробити ідеально, а зробити добре. Йдеться не про досягнення досконалості, а про рух із наміром. Бо ідеальність – ілюзія, ціль, що віддаляється щоразу, як ви до неї наближаєтесь. Натомість прогрес – реальний і відчутний. Він вибудовується крок за кроком, день за днем, кожною недосконалою дією, що веде вас уперед. Проблема перфекціоніста – він застрягає у власній голові. Планує, аналізує, порівнює, але не виконує. Виправляє те, чого ще не почав, і поки так робить, можливості проходять повз. Стоїчний спосіб мислення розриває це коло. Помилка – не загроза, а вчитель. Кожна спроба наближає до майстерності не чистотою, а досвідом. Принцип простий. Краще зроблено, ніж ідеально задумано, бо те, чого не зроблено, не вдосконалюється. Постійна дія, хай і мала, важливіша за найшляхетніший намір. Поки ми марнуємо час на вагання, життя минає. І це розуміє стоїк. Кожен день без дії – день, втрачений у ілюзії контролю. Як це застосувати? По-перше, змініть фокус. Не питайте, чи готове це. Питайте, чи готовий я вчитися в процесі. По-друге, встановіть стандарти, а не відмовки. Робіть свою справу з високою планкою якості, але приймайте, що справжнє зростання народжується з дії, а не з уявляння. По-третє, святкуйте прогрес. Кожен крок, хай і крихітний, перемога над інерцією. У побуті це означає опублікувати проект, сказати важливі слова, ухвалити рішення, яке ви відкладали, чекаючи ідеального моменту. Ідеальність не прийде, але нагода рухатися далі, тут і тепер. Пам'ятайте, стоїк не прагне блищати, він прагне поліпшуватися. Не змагається з іншими, перевершує себе. Справжня майстерність – не відсутність помилок, а здатність вчитися на них, не здаючись. Друзі, не забувайте, що в нашому телеграм-каналі ви можете знайти додаткові матеріали про стоїчні практики та методики управління часом. Ми щодня публікуємо корисні поради, мотиваційні цитати та аудіоматеріали, які допоможуть вам ставати кращими кожного дня. Також ми запустили преміум-канал, де вже понад 28 годин контенту у форматі чистого голосу без реклами, з ексклюзивними випусками, яких не буде на Ютубі. Приєднуйтеся до нашої спільноти і отримуйте щоденну дозу натхнення. Деталі в описі. Урок 9.
Шукайте добровільні виклики. Розум слабшає в комфорті. Щоразу, коли ви обираєте легкий шлях, ви віддаєте частину внутрішньої сили. Ми живемо в епоху, яка звеличує зручність. Усе створено, щоб уникати зусиль, тиші, очікування. Але те, що надто вас захищає, послаблює. Те, що сьогодні видається полегшенням, завтра стає крихкістю. Стоїцизм учить. Міцність не будується в штилі, а гартується в конфлікті. Характер твердне не тоді, коли все само складається, а тоді, коли ви свідомо виходите із зони безпеки. Стоїки називали це аскезою, тренуванням душі. Вони не чекали, поки життя вдарить. Вони самі тренувалися чинити опір, бо знали – труднощі неминучі, а готуватися треба до шторму, до того, як він прийде. Принцип простий. Той, хто тренується в незручності, не ламається в труднощах. Тому шукайте добровільних випробувань не задля страждання, а задля зміцнення себе. Прийміть холодний душ зранку. Поговоріть з людиною, розмови з якою ви уникаєте. Потренуйте тіло, навіть якщо нема настрою. Вимкніть телефон на кілька годин і зустріньтеся з тишею. Це не покарання, це інструменти, нагадування, що розумом керуєте ви, а не навпаки. Щоразу, коли обираєте зусилля замість зручності, ви посилаєте духові послання «Я можу». Повторене день у день, воно стає переконанням. Дисципліна не нав'язується, вона тренується. Самоконтроль не виникає в великих моментах, він кується в малих. І коли приходить справжня негода, втрата, криза, поразка, вона застає вас не слабкими, а підготовленими. Розумійте, добровільне терпіння дає владу не над іншими, а над собою. Контроль над імпульсами, емоціями, реакцією на несподіване. Кожна обрана незручність – урок внутрішнього володіння. Вона вчить, що страх не зникає, але ви можете рухатися попри нього. Стоїки не шукали легкого життя, вони шукали непереможний розум. А це можливо, коли ви вчитеся дивитися на біль, не втікаючи, і розумієте. Кожен, хай і малий, виклик – це нагода розширитися. Немає зростання без тертя і сили без опору. Урок 10. Практикуйте невпинне прощення. Більшість людей носить образи, які їм не належать. Тримати їх живими все одно, що пити отруту, чекаючи, що постраждає хтось інший. Насправді кожен ковток обпікає вас самих і виснажує розум. Злопам'ятність – одна з найшкідливіших звичок. Це невидима в'язниця, і ключ до неї зветься прощення. Принцип простий. Прощати – не означає виправдовувати вчинок чи приймати погану поведінку. Це не про примирення з тим, хто завдав болю, і не про демонстрацію великодушності іншим. Прощення – це акт особистого звільнення. Повернути свій мир, відновити енергію і скинути емоційний ланцюг, що прив'язує вас до минулого, яке не змінити. Як учили стоїки, ваша сила – завжди всередині. Ніхто не забере вашої внутрішньої тиші, якщо ви самі її не віддасте. Як почати практикувати стоїчне, дієве прощення? По-перше, визнайте емоцію. Не заперечуйте і не ховайте її. Гнів, образа, розчарування – це сигнали болю. Заперечення лише їх посилює. По-друге, згадайте – образа вже сталася, і змінити її неможливо. Постійно відтворюючи її в пам'яті, ви лише тримаєте себе в пастці. По-третє, свідомо вирішіть звільнитися. Повторюйте подумки, що вам не треба носити цю вагу, що ваш мир дорожчий за будь-яку помсту чи справедливе виправдання. Прощення – не одноразова подія, а щоденна практика.
Щоразу, коли спогад про кривду виникає, обирайте спокій замість автоматичної реакції. Подихайте, спостерігайте емоцію і відпускайте. З часом розум прояснюється, рішення стають раціональнішими, характер – міцнішим. Послідовне прощення зміцнює емоційну стійкість і посилює внутрішню свободу. Справжня сила, як вчили стоїчні майстри, виявляється не контролем над іншими, а самоконтролем. Прощати без упину – це тренування характеру. Вміти відокремлювати те, що належить іншим, від того, що належить вам, ваші емоції, ваш час, ваша енергія. Звільнення від злопам'ятності – це повернення контролю над теперішнім і будівництво майбутнього без невидимих кайданів. Пам'ятайте, чекати вибачення – це чекати, що хтось поверне вам те, що можете повернути лише ви. Кожен акт прощення – це акт сили, акт любові до себе. Це не слабкість, а розум і емоційна стратегія. Впорядкувати своє життя не означає зробити його ідеальним. Це означає жити з наміром, навіть коли хаос стукає у ваші двері. Кожна з цих стоїчних практик не віддаляє вас від світу. Вона навчає бути в ньому з мудрістю, рівновагою та силою. Пам'ятайте, спокій не знаходять, його будують. І щодня, коли ви обираєте думати ясно, діяти спокійно і приймати те, чого не можете змінити, ви лагодите щось усередині себе. І наостанок, я знову запрошую вас залишити в коментарях фразу «Я обираю впорядкувати своє життя зсередини», адже написати її наприкінці означає підтвердити своє прагнення до трансформації. Це нагадування. Щоразу, коли ви обираєте спокій замість реакції, фокус замість відволікання, чесноту замість нарікання, ви виконуєте цю обіцянку. Якщо цей меседж відгукнувся вам, підпишіться, поділіться ними з тим, кому це потрібно, і повертайтеся щоразу, коли треба згадати, хто ви є. Побачимось у наступному відео. І пам'ятайте, вам не потрібно, щоб життя змінилося, аби бути в мирі. Потрібно навчитися бути в мирі, поки життя змінюється.